чувак, шукай роботу, не придумай, який ти, бізнесмен. Підключили тестове підключення всього обладнання. Бах, чувак, щось горить. Краткий вопрос, історія успіху, все. І ти собі лягай, відпочивай, а я туди розказую. Великі справи з малого. Проєкт про людей, які ризикнули і вклалися у власну справу. Кожен випуск – це історія малого бізнесу, де ви почуєте не про успішний успіх, а про реальний досвід підприємців. Шлях починається там, де закінчується пошук. А кожна минула спроба стає твоїм фундаментом. Усім привіт! Вас вітає місто добра Біла Церква. Мене звуть Сергій і сьогодні я вам розкажу свою історію бізнесу. 17 років підприємницької діяльності. Напрямків в мене було 15, можу з льоту набрати. Клуб автомобілів був, виробництво крафтове сирів, ферма. За цей час було все. Злети, падіння, жорсткі помилки та безперервний пошук своєї справи. Я хотів оцю тему хорики. Все, що з кухні зв'язано. Тему харчування, але такого доступного, цікавого. І от щоб з доступного зробити якісне. Оце в мене була така дурна, нав'язчива ідея. Сьогодні наш герой не про ідеальну історію успіху. Він чесно розповідає про свої помилки та про те, чого не варто робити на старті. Ми рукави закачуємо, до 12 ночі замітом красимо, очі вилазять і кажуть, що ми робимо, чи на що ми цим займаємося, докотились, доробились. А найголовніше, як відкрити пекарню і зібрати систему, що реально працює. Раз. Альоночка, чутно? Чутно, Альоночка? Да. Пауза. Тебе надо было для кадра, я сейчас повешу и по-нормальному. Я дуже радий, що знімають, з цієї сторони, поняв? Чого? А того, що тут я ще вініри доробляю, поняв? А тут... Так як я з сім'ї не бізнесової, мені всі казали, чувак, шукай роботу, не придумай, який ти, бізнесмен, хто у нас бізнесмен, хто? Дідушка покійний працював на фермі, мама за фермою. Нічого не робив, розумів, що рухатись в якійсь роботі, треба, щоб вона хоч якось подобалася, ніяка, нічого. Мені кажуть, слухай, є така класна тема, зараз на Київщині копають там криниці, каналізації. І попрацював, подивився як, і тут мене замітив один із бригадирів, каже, Сержик, копати це не твоє. От ти приходиш, ти взагалі не знаєш в темі, бабки розказав, вона каже, от крім криниці, ще каналізації, приямок і все нам треба. Нормально, каже, давай будемо працювати в цьому напрямку, будемо організовувати людей. Все почали виникати в тему, комунікація з людьми, продажі, почав понімати логіку, що нам чого так вигідно продати, як так зробити, щоб це і людям було в принципі цікаво, щоб були повторні продажі, що сьогодні називається. І тоді я почав угадувати. Опять же, немає де в кого вчитись. І таких напрямків в мене було, 15 можу з льоту набрати. Восени 21-го я познайомився з сьогоднішніми своїми партнерами по якраз напрямку про пиріжки. Поспілкувалися, як можемо співпрацювати. Можна було просто там відкривати одну локацію, але це було не дуже цікаво в розрізі масштабування. Бо відкрити самому там умовно 100 локацій, це і фінансово, і затратно по часу, і тоді втрачалася б сама ця ідея франшизи. Тобто ти або кілька локацій, або масштабуєшся разом з ними. І ми так домовили, що ми можемо разом розвиватись. Тут все. В Кропивницькому відкривається одна локація, друга. Поки доходить до нас черга там десь нам відкривати, умовно, в Білій Церкві, починається війна. Гроші на старт. Так, гроші на старт взяли. Продав автомобіль. У мене був автомобіль майже новий дадав. Але він продався, бо треба було мені швидко його продати за 19 тисяч. Звідти я купив ось цього гольфа, що ви бачите, за 7 тисяч умовно. І, звичайно, так як я ж кажу, що там пішло до 30-ки, то прийшлося брати кредит.
добирати кредит. Є в нас сьогодні насправді програми і по грантам. Я раніше просто брав грант, я знаю, про що кажу. Потрібно звернутися до тих, хто має цей досвід, почути, що вони говорять, це обов'язково, бо є різні, які просто дуже гарно розказують, але вони дуже дорого беруть за написання гранту. Можна знайти, які менше розказують, то ці руками махають, але вони правда можу написати, показати, кому вони писали. Тобто написати грант під реальний бізнес не проблема. Зрозумів, що тут в центрі насправді це дуже складно, тому що мало приміщень, які підходять під це. Прям таке, що власник здає і каже, ні, не хочу кухню. То ми кажемо, там буде витяжка, там буде все гарно пахнути, там не буде ніякого, все буде вичищено. Каже, ні, не хочу. Знаходиться приміщення, в нашому випадку, як зараз у нас там на Піщаному масиві, в Білій церкві. Кажуть, да, кухня, нема проблем, що вам потрібно, там світло, вода, газ, там, це, газу нема, правда. Каналізація, да, все є, електрика, да, все розведено, все. Скільки? 60 тисяч. А скільки квадратів? 60. Йо-моє, 60 тисяч, 60 квадратів. Скільки пирожків треба продати просто для оренди. І от задача, коли я відкривав отут в Білій церкві, мені було для себе важливо розписати все по крокам. Чого саме тут локація, що ми повинні там побачити, що повинно бути навколо. Чому саме оця локація. Потім, яке повинно бути приміщення, по кіловатам світла, там, по воді, по каналізації, або те, що можна доробити, або чи є можливість газу. Але все, що зв'язано з приміщенням, воно теж має приблизно 7-8 пунктів, таких, яких важливі, і там ще купа підпунктів. Та я не знаю, що то за підігрів такий, що там. Приходиш, дивишся на те, що там є, тобі ж сказав, що там є електрика. Електрика що, на приколі, оце треба зняти, це вирізати. Електрику повністю всю зрізали, яка була, і переробили. Приходить людина, каже, дай мені розкладку, де яке обладнання буде стояти, і що ти мені розкажеш? Я ж електрик, давай сюди, я буду робити. Все, він раз, все зробив. Приїжджає людина, яка має підключати оце обладнання, каже, що на приколі, що ти зробив? Каже, а як? Він що, каже, не бачив там по навантаженнях по кіловатах, що цей кабель, як його можна на 3 обладнання до цього кабеля? Воно в тебе буде грітись, і не дай Боже згорить. Йо-майо, а що треба робити? Треба виводити на все це обладнання окремі розетки. Все, ми поверху цих всіх, силові там оці всі кабеля, розетки, вони насправді те, що не дешево, то ще й воно по часу. Ти ж собі розрахував, що там вентиляція 3 дні, електрика 3 дні, там ла-ла-ла-ла. А як з електрикою почало, то й робили, то й переробили, а наш оцей автомат прийшли, все переробили. До пакетників підключатися, вони кажуть, так вас тут кіловат не вистачає. Ви що, на приколі, а чого ви не заміряли спочатку, що нам, давай з цього власника приміщення, вони там на загальному щитку цього всього ряду, де вони здають в оренду, щось там збільшили, підключили і... все нормально. Це просто, я вже так кажу, все нормально, бо далі буде знову ненормально. Все, провіряй розетки, все провірили, нормально. Я там знаю, якщо я електрик, провірив, розетка працює, все. Підключили тестове підключення всього обладнання. Бах, щось горить. Слабо не горіло, воно вибило, задиміло, завоняло. Каже, вони розкидали на 3 фази. От 3 фази, і треба було їм розділити це все так, щоб не було перекосів із цих. Це я вже потім від цих дізнався. 3-й раз ми переробили. Включають знов на автоматі, бо ж цей каже, то я ж думав, ви на 1 фазу перевели, тепер треба переставляти на загальному цього щитку. А це я до чого кажу, що втрачаєш час, це ж не втрачаєш час, а ти за це платиш. Бо людина каже, там, тебе 2 тижні на заїзд. А ти вже розумієш, що ти 2 тижні просто електрикою займаєшся, до вентиляції ще навіть справа не дійшла. А потім ще далі там інтересна історія. Людина, яка електрику робила, каже, це ж у нас тут буде вентиляція. Він каже, коню понятно, це буде. Що ти тупиш, що ти мені розказуєш? Ти подивись на мене. Все так красиво. Раз, все, приїхали вентиляціонщики і каже, а що за ідіот електрику розкидав? Каже, що на приколі, як ми можемо це ось цим об'єднати, якщо ми будемо включати витяжку, а буде підігрів подачі повітря. Для чого тобі це треба? Ти будеш тент 1,5 кВт оплачувати кожен час. 4-та переробка. Перебір по
переробкам приблизно 5,5-7 тисяч доларів. Найважчим етапом було самі перші дні роботи. Да, звісно. Так для мене оці всі моменти з електриками, там, сантехніками, те потекло, підключили, мойку підключили, а до загальної системи не підключили, все потекло в туалет. Ну, не в туалет, а в приміщення. Це не проблема, бо в мене все одно є досвід підприємця, організувати, оце все знайти, я все до всього готово, воно після 6 разів переробки світла, ти це розумієш, що це нормально. Сьогодні дефіцит кадрів, і кожен приходить і каже, та я кращий, що ти мені розказуєш? До цього я готовий. А коли ти приходиш і там жіночки, яким там по 50 плюс зірочкам нашим пекарським, і вони всі такі з різним досвідом, але вони, як дітки такі, люблять увагу, а ти не можеш зрозуміти, за чого в них якісь возмущення, бо ти не приділив увагу, треба було зразу їх там похвалити, а потім пожурити. І ти ж не розумієш, як це працює, бо ти дивишся, дорослі люди, думаєш, ми ж домовились, як ми працюємо, обговорили всі зарплатні моменти, і ти не розумієш, що вони далі залишаються жінками, і тобі з ними треба танцювати ці бубонці, бо це ж жінки, і там кожного свій цикл різний. Ви, напевно, знаєте. І якщо з ними отак не договоряєшся, як з сім'єю, умовно, навіть не з друзями це мало, треба їх з сім'єю, то воно тоді важко їде, я вам кажу реально. Напевно, перший місяць кожна по 2-3 рази звільнялась, все, я гуляю, все, пока, придурки всі. Але ніхто так і не звільнився. Ми ще, як франшиза, приїжджає команда по запуску, і вони, основне, це для них кухня, щоб все технологічно було введено як треба, того, що воно буде мати вигляд, смак, кількість начинки, воно буде не перепечене, не пересмажене. І всі ці моменти, 7 днів треба так серйозно, бо в кожного свій досвід, і вони а ми робили, ні, так не проходить, потрібно отак. Дивіться, приходить жінка і каже, мені оце так хочеться спитати. Ви, каже, сестри. Ми не сестри взагалі. Вона потім, ми подружки. А вона сказала, ви так похожі. Ось бачите, правильно, Біла Церква маленька, я не знаю, може там десь. Колись. Хтось нас. Та ні, я можу сказати просто, що реєстрацію потужності робимо. Да, давай. Я буду казати, що до того часу потрібно мати ФОП, де зареєстровані кведи відповідні. Ми ж кведи не будемо називати, бо в кожного вони свої можуть бути, дивлячись, що людина. До того часу має бути зареєстрований ФОП із відповідними кведами. Це обов'язково потрібно передивитись, бо є такі, що ніби як загальні, але в підпунктах мають бути, особливо, якщо це навіть маленьке таке виробництво на місці, мають бути підпункти, щоб не виникало ніяких питань. Тому що якщо приходить податкова, як до нас прийшла, то, щоб вони подивилися, такі, окей, там не основний цей квед з харчуванням, але там є підпункти кведу. Потрібно, щоб зареєстровані були до запуску, зареєстровані потужності. Є таке повідомлення про зареєстровані, використовані потужності. Як ця організація називається? Забувся. В общем, повинні бути зареєстровані технологічні карти, щоб сумісність продуктів, що там у нас не креветки із молоком, бо це буде несумісне, і ніхто таке, також штрафують. Якщо навіть це якось там робити, то це не альо, так не можна. Підбір персоналу. Підбір персоналу потрібно робити за їхніми здібностями, але не завжди за досвідом. А досвід – це взагалі страшна штука, лучше без досвіду. Якщо вони кажуть, я можу пекти, все, розглядай цю людину однозначно. А ще як людина каже, так я це печу, я вдома роблю, мені це подобається. Це не надо, взагалі ніде не робила, супер, прибігай, бігом приходь. І треба брати таку людину. Так, а що з нею простіше? Наприклад, у нас є просто сьогодні ви на зміні бачили Таня і Іра. Іра, вона, ото відео, коли корейцю якомусь кидають шмат тіста, і в нього так пончики летять, чук-чук-чук-чук, все, ура, раз насмажено. Це про нашу Іру.
Це дуже класно, в цьому процесі не можна тупити, але це хтось ретельно має підготувати, щоб воно це все полетіло. Так от Іра, яка прийшла без досвіду, вона не працювала в цій сфері взагалі. Вона новачок. Таня. Але Тані, зараз скажу, 56 чи скільки років. Тобто людина без досвіду, і вона каже, я хочу, я навчусь. І я, звісно, так трохи притормозив, думаю, 56 років, що вона буде вчитись? Але вона сказала, без досвіду, я ж пам'ятаю настанови там партнерок, і вони кажуть, дивись, от як без досвіду, все, треба брати. Вона прийшла день, два, три на кухні, і Жанна, наша старша кухні, каже, красава, каже, взагалі не розумію, людина прийшла без досвіду, а вже через 3 дні зрозуміло, що вона здатна робити. Вона стоїть, робить, вона дивиться, 3 рази перегляне. Да, це не Іра, де летить, вона все так підготує, що в Іри тоді може це летіти. Наприклад, Іра стоїть на фритюрі, це там не потрібно тупити, бо вона накидає, наприклад, один фритюр, він чебуреки робить, а інший пирожки смаже. І от треба все це контролювати, і там треба, щоб воно не таке, перевернуло, подивилося, що вже згоріло. То в Іри, от вона на своєму місці, наприклад. Але якщо б не отака Таня, то той би чебурек розлітався по всьому з бризками, тому що хтось би зліпив отак швиденько, як Іра, і не було б Тані. Але я маю на увазі, що людей без досвіду, які кажуть, хочу, я навчусь, все, їх потрібно брати. Якщо пройшов місяць, а вона, мама, зліпи сніжку, бо юлка розпадається, то це все, ясно, що воно нікуди не поїде. В нас, слава Богу, таки не попадались. Так, от якщо порахувати по цифрах, то ця локація приблизно стала 30. Мала б стати десь приблизно 23, може 24. Стало 30 за переробок. І деякі моменти трішечки здорожчали, от що теж важливий момент. Тому що коли воно було прораховано до цього, і коли почали трошечки при енергопроблемах, цих перебоях і все зростати, і деякі позиції з обладнанням, вони трішечки змінили ціну на той час. Це незначно. Основне це переробки і неправильно там зроблено. І наступна локація, вона мала б стати дешевшою десь на 5 тисяч. Но ми не можемо цього зараз сказати, бо я побачив сьогодні, вчора, щоб от назвати цифри для інтерв'ю умовно, то я вже побачив, що 2-метровий марміт, який запатентований про пиріжками, до речі, бо він авторський, він таких типових не існує. Він десь приблизно зріс вартості близько $1000, 950. Це один марміт, це з осені. Нержавійка, да, полетіла, я сам здивований. Я це подивився, бо думаю, треба ж приблизно по цифрах сказати, і воно так трошечки помінялось. Тому якби не хочу обманювати, наскільки це стане дешевше. Однозначно стане дешевше за досвіду, тому що почерговість роботи – це другий момент. І третій момент, якщо людина захоче таку франшизу, звичайно, він має купити у нас франшизу, і йому це стане, якщо ми візьмемо формат приміщення, як в нас, орієнтовно 32 тисячі. Це людині десь стане. Отак. Краткий вопрос. Історія успіху. Все. І ти собі лягай, дочимай, а я туди розказую. Повертали ми сьогодні холодильник. Чому? Тому що він технічний вважається, але він був вживаний, куплений, щоб дешевше було. Так от, це ж до того самого питання, що можна купити за 17 фритюр, а можна за 5 купити. Так от, оцей, що за 5, його будемо повертати і видавати дешевше, якби тільки забрали, і щоб не викидати його. З холодильником все те саме. От відразу, просто рекомендую відразу брати кухонний, технічно-професійний холодильник. Тобто це він повинен бути задуманий для хорики. Тобто там і фарші, і начинки, особливо там, де розділено на зони, це вже деталі. Можна перевірити, зробити як ми. Взяти дешевше і потім поміняти. Це дорого обходиться. От він каже, то він же щось, дивись, я на пусту його підключив, він же ж тримає температуру. Так він тримає температуру, поки там нічого нема. Якщо там все заложено, набито, як і повинно бути в холодильнику, ми ж його все стікеруємо, на другий день провіряємо, його списувати треба. Начинку якусь, да? Опять же ж те саме, фритюр, от
Може бути він дешевий, ну це означає, що він там кіловатний, він не технологічний, і він валить там кіловат стільки, що він там за рік 2 фритюра своїх спали на електриці. Ну, заплатив дорожче, там кращі тени, вони практично не горять, вони ходять там по 10 років. І по кількості олії те саме. Марміти можна взяти заводський, але він не виконує те завдання, яке задумане в цій моделі бізнесу, наприклад, якщо там смаженим і печеним, заводські не виконують. Ті заводські задумані під лінію роздачі там, харчову, і опять там з кіловатами вони просто дурні по кіловатам, бо ніхто туди не приміняє технології, нержавіючий вигляд, це клас, а там тени такі, що гріти можна півкраїни, так на вулицю висунув і гріти країну. Ми можемо це, звісно, Але в франшизі ми це мусимо навіть говорити. Немає такого моменту. Це коли мені в франшизі говорили, ну прикинь, я їх перебрав, я ж був на виставках франшиз, ну оточення таке було, що ну я розумів, що це питання повернення інвестицій повинно задаватись. Того, що ти вкладаєшся, ну для людини, ну давай чесно, це ж гроші. Це, ну коли людина там з мільйонами приходить, то типу, про що ми говоримо? Про 30 тисяч? А коли людина думає, що мені ще кредит треба добирати, то це для неї гроші. І якщо це буде повернення на 5 роках, то думаєш, а фіга воно мені треба, я піду трусами торгувати на базарі, вийде все те саме, ризиків менше. Тому повернення інвестицій в нас буде проговорюватись рік. По факту швидше, скоріш за все, в нашій ситуації. Але ми будемо говорити, щоб це було правдиво. Ну, ми не будемо казати це за 6 місяців, але будемо говорити за рік, і за рік це оптимальне, нормальне повернення інвестицій. Але підприємець, як людина, яка підприємець, то він розуміє, що ну, тобі гроші вертаються, а ти хоч їх віддай на благодійність, хоч на другу локацію, інвестуй. Це повернення не оборотки, а чистого доходу. Ну, от, людина повинна розуміти, що він за рік, якщо він свій дохід буде відкладати, то він його, ну, там, до року його поверне. Але ж він за них живе, звичайно. Ну, наприклад, якщо це єдиний дохід, то йому треба йти цією моделлю, що він класно живе на $3000 в місяць, там, умовно, да? Но він нічого не відкладає. Ну, бо це ж ну, якесь заблуждення, де ж звідки ще візьмуться гроші. Чистий до нього дохід за рік дасть можливість повернути інвестицію. Як він ними розпорядиться, в казино все на ще чорне. Або буде відкладати, бо в нього є там подушка, або він ще навіть веде ще якийсь проект, має додатковий там якийсь дохід. І він знає, що в мене завдання отут повернути, щоб я вже за свої гроші відкрив наступну локацію. Ну, це нормально теж. Але якщо людина бачить за рік, що важливо, що цей бізнес живе, модель працююча, гроші тут є, то ми просто беремо якусь частинку, відкладаємо і потім на наступну 10 маємо і добираємо кредит, наприклад. Бо все, вже досвід є класний, ти бачиш, все це працює, ти вже розумієш і бачиш, де б ти інше місце підібрав. Ну, якось так. А сказати там, чи це він заробив, чи ні, ну, я не знаю. В нього бізнес остався, який коштує вже робочий, ну, його завтра можна продати за дорожче, умовно. І ти 30 вернув за рік, ну, то я не знаю, як це розцінювати. Це він заробив чи не заробив. Не заробив – це коли гроші вклав, вертаєш 3 роки і ти розумієш, що ти нічого не вернув, бо інфляція з'їла, по-перше, оцю різницю. По-друге, ти в тому бізнесі, який приносить 3 копійки, ти ні шаг вправо, ні шаг вліво, він тебе просто випалює. Ну, тоді, да, це от не заробив. Це попав серйозно. А якщо є $5000, і це, уявімо, давай так, Макарів, це там приблизно десь 11 тисяч населення, є $5000. І скільки там коштує оренду взяти такий укультурений ларьок, ну він як мафік уже, але він по квадратурі, там умовно 12 квадратів. Я б це робив би формат на виніс, якщо $5000, тому що оренда цього мафіка буде коштувати десь там 15 тисяч гривень, 2 фритюри будуть коштувати там 17 тисяч гривень. Можемо, да, так приблизно рахувати. Витяжка буде зонд над фритюром, якщо це формат на виніс з собою, там про зал думати не варто, люди там не зупиняються, але з зонтової витяжки, там 2-метрової, вистачить, щоб з того мафіка витягувати все, що над фритюром, і не було запаху. Зонд і один вентилятор, це буде коштувати умовно там $700-800.
Технологічну карту вони купити можуть хоч у нас, умовно. Ну, будь-кого вони можуть купити, вони повинні ж побачити, що воно десь їсться, продається. Ну, не сам придумав, бо завжди запитання, чи хто її буде їсти. А треба подивитися, де їдять, і там попробувати купити, наприклад. Там би я робив би от фритюри, декілька видів пиріжків, наприклад, із сосиска в тісті, там повинна бути, це як перепічка така, і чебуреки. От я такий би робив би формат, того, що собівартість його – це 2 робочих місця, це може бути чоловік і дружина, наприклад. Або там подруги, або там друзі, ну немає значення. Це може бути 2 людей, які собі мають там підміну, або вони з кимось потім міняються, щоб самі були на контролі. Ну, 2 робочих місця, недорога оренда, небагато витрат на ці фритюри. А от піч, я б продавав би обов'язково печене, бо печене є категорія людей, його менше продається, але люди, які тільки їдять печене, смажене не хочуть, але вони хочуть цю перепічка, от там можна її назвати як завгодно, авторська там київська перепічка, от сосиска в тісті. І тут саме важливо не економити на сосиски, вона повинна бути смачна, її не треба розказувати. Людина раз попробувала, класне тісто, смачна сосиска, там все, купляє вона там печена. Пік би я вдома в такому форматі, тому що пекти можна, ну давайте, якщо ми говоримо вже про початок, про економію, то це можна пекти з 11 до 1 ночі, ну умовно. Ну це ж можна все заготовки зробити, тільки там поставити, які до часу ночі. 2 рази випікання в пароконвектоматі, це там 40 хвилин займе. Тобто підготували, спекли там, ну це повинно бути небагато позицій, бо якщо це невеликий формат і на виніс, лучше там не йти в кількість позицій, це 100%. Можу цю логіку пояснити. І вдома спекли, зекономили на світлі серйозно, бо вночі по 2,35, да, там спекли кілька цих, і все, там на місці смажиться. Но обов'язково мати марміт, бо смажена продукція, якщо вона не підігрівається, то я піду куплю. Ну, умовно, ну там будь-чому, де хто продає там по 3 дні ці чебуреки в пакетах. Чебуреки в пакет, біляші в пакетах, зараз ж не проблема, особливо в таких невеликих містечках, населених пунктах невеликих, там так і роблять. Але він холодний, і він жирний, його не хочуть їсти. Коли воно отут приготовлене, правильна була там температура фритюра, це дуже теж важливий момент. Все зроблено, і людина от в 5 хоче вложитись, то це повністю вистачить для того, щоб мати якісь там $1500 доходу. Коли відкриваєш пекарню, категорично, ну це от прям відразу на короткому періоді, період до півроку, не можна експериментувати з різними випічками, які прийшли в голову, що вони людям сподобаються. Чому? Тому що якщо вони приходять на ходу, це не з технологічних карт, а там пекарки захотілось там, або ти сам дивишся, от це там їдять, а ми це ще не смажимо, а там оці рурики роблять із кремом, що ж ми не спечемо, крем не задуємо. Але це на ходу все на колінки считається, ми не знаємо там фудкост, ну, собівартість того всього, продукція, чи вона може бути на автоматизмі привозитись з постачальником, чи нам самим на це потрібно витрачати час. Ну, от перше, самому треба витрачати час. От уявімо, воно почало йти. В тебе буде можливість через день їздити, ну, тобто ти прив'язаний до процесу, і це вже якби не бізнес, а така дуже плотна самозайнятість. То це перше питання, чи в тебе буде виходити. Друге питання, чи зможеш ти брати ту продукцію, яка туди підходить, щоб вона була якісна, класна і не приїдалась, ну, от брати по хорошій ціні закупку того продукту на ось цей витвір мистецтва, яке ти на ходу придумав. Потім, якщо воно не піде, і ти далі щось знову придумаєш. І уяви, що за місяць ти придумав 5 і 4 не пішло. Людям що здається? Навірно, якась херень, бо вчора було, сьогодні вже немає. І типу, та там ні млинці не пішли, ні хот-доги, ні ще щось. І все. Це не можна робити. Треба, якщо ти відкрив, в тебе є технологічні карти, в тебе є асортимент продукції, от їх відпрацьовуй. Бо, типу, оця якась така думка, де вона береться, ну, в мене вона теж була, що приїдається. Приїдається, вже все вивчено, ну, вивчена модель поведінки споживачів, і, ну, там, наприклад, біляш приїдався в Совєтському Союзі 25 років. Тому, якщо тобі кажеться, що в тебе приїсться, то, ну, 25 років ще не пройшло. У нас є
дуже цікавий продукт. А саме ось штрудель. І ми йому дали нову назву. Ми його як назвали, Інна? Притрушений штрудель. А що притрушений? Чому притрушений? Значить, у нас є така клієнтка, вона завжди його в нас купувала. Він завжди був посипаний пудрою. Але він тільки спікся, і він був не притрушений. І я запитую, вам штрудель притрушеним зробити? Вона розсміялася, сказала, так, обов'язково, тому що він у нас дуже смачний. А далі у нас є дуже цікавий продукт, називається лівер смачний. І в нього назва взагалі початкова, яку колись люди пам'ятають зі свого там дитинства, хтось з юності, це тошнотики. Тому всі, хто знає, що таке тошнотики, ви не зрозумієте. Ну, це дуже смачно. Що ж це я хотів за TikTok сказати? Ану, згадай. Щось, може, щось корисне, так? Да? Ну, звісно. Так, соціальні мережі. До соціальних мереж я відношусь так трішки консервативно, скажімо. Я не люблю там на публічне виставляти. Ну, є там, звичайно, якщо взяти за 10 років, то в мене буде фото, як там в одного мого знайомого за тиждень. Ну, стільки фото, відео, всякої інформації. І він прикольно, все там в нього виходить, клас. Я за нього радію, але сам такого не використовував. Ну, по-перше, я думаю, кому там цікаво, що я там буду розповідати, наприклад, от, особливо там, як не було пиріжків, що я там кому нове розкажу. І тому я до цього так консервативно відносився. Але коли у нас настав час робити рекламу, і ми пішли шляхом SMM і Instagram, я особисто для себе побачив, можливо, це в нашій ніші, що Instagram, він дуже мало дає результату. Ну, прям мало. Сама рекламка крутнулась, там якісь підписники появились, ну це не про те, що хочеться продажі, більша аудиторія, впізнаваність. Я давно знаю, там ще з 25 років про особистий бренд, але в мене якось до цього не було часу. Ну, коли я побачив, що там більше 2 тижнів, а результату по інстаграму, де приходять з інстаграму, там 1-2 людини, це ні про що. Нам довелось подумати про тіктоки. Ми ведемо зараз 2 паралельно тіктоки. Це як особисті сторінки, але не як про пиріжки, потім це буде як про пиріжки. Спочатку, я думаю, подивлюсь, побачу, як це працює. Я жодного відео не записував в тікток до цього часу. І от оце там, скільки там, менше 2 місяці, як веду тікток. І ми побачили, що люди приходити через день почали, і кожен третій казав, ми вас бачили в тіктоці. Супер, я думаю, клас, який крутий безкоштовний інструмент. Насправді, він безкоштовний поки що. Там мені кажуть, що можна зробити якусь там рекламу в TikTok. Я навіть уяви не маю. А для чого? По-перше, якщо воно так працює, впізнаваність вже гарна, люди приходять і всі кажуть, ми там бачили, як ви там в TikTok щось їсте, або там щось знімали, або ще щось. З TikTok безкоштовно це дуже класно працює. Користуйтесь. А коли буде перший мільйон переглядів? Так, я теж, мені цікаво, коли буде перший мільйон переглядів. Франшизами не стають, якщо немає в цьому грошей. Попрацювала модель, а грошей нема, франшизою вона ж не стане. В апріорі. Бо ж людині, коли ти цифри показуєш, людина ж повинна розуміти, дохід 11 тисяч гривень в місяць, на що мені це треба. І якщо це потрібна одна локація, то людині, звичайно, найкращий варіант – це франшиза, де продумані всі дії покроково. Бо зараз розказати, що якби я хотів відкрити сам, то в мене неправильно в мене вентиляції, навіть витяжки б не було. Я кажу, просто, ти не думаєш, зонта поставив і все. А там треба що зробити правильно, опять же, якщо вона не розроблена, проект витяжної системи, тобі напарять проект за 15-20 тисяч, потім зрозуміють, що ти профан, тобі її продадуть. Навіть якщо він захоче потім далі сам масштабуватись, то він без проблем отримає тут класний, достатньо легкий, легко йому дістанеться цей досвід. І електрику переробляли 6 разів, по факту. Так це, опять же, до тої ж самої методички. Коли ти знаєш ізначально, як все правильно зробити, в тебе цієї проблеми не буде. Це не за те, що там в нас чи не в нас. Це в правильній будь-якій франшизі все повинно бути логічно. Не так, як то ж схема там була. Та це ж зробив по схемі. Зробив по схемі тільки 6 разів тепер. Зробив. Вентиляцію зробили, просто перепутали приточку, витяжку, включили, вона
вібрірує, кажу, це затушіть цей літак, кажу, це воно так має гудіти. Блін, де мені навчитись оце структурно розказувати, скажи? Ні, ось ми структурно складемо. От за Та це взагалі ви не складете, я поняв, як мені, блін. Ними потрібно користуватись, тому що ми їх повертаємо ніби як податками, а як ми ведемо діяльність, ми і так податки платимо, то чого не скористатися цим безпроцентним кредитом умовно. Якщо міжнародний, то ми нічого не повертаємо, просто має бути умова, що це має цей бізнес проіснувати скількись, і мають бути робочі місця, вони ніяких там особо отчотів немає, просто це має бути існуючий бізнес. Якщо є людина, яка хоче цим займатися, він буде на комісії, на відеозв'язку, з ним будуть спілкуватись, і вони дивляться на то, чи ця людина просто не через нього не отримується якийсь грант, ще щось. Якщо людина скаже, ось дивіться, документи, ось вже договір там навіть, то людині без проблем дадуть грант. І сьогодні є банки, реклама Ощадбанку, вони під 14% будь-кому дадуть, якщо людина ФОП, і от на оборотні кошти під 14% можна взяти. Насправді це фантастика. Раніше колись я брав під 38, під 42% в банках. А ще якщо вже бізнес іде і людина розуміє, там хочу масштабуватися або там потрібно обладнання там замінити, Ощадбанк також ці питання вирішує. Я був здивований, наскільки вони реформувались. Якщо це франшиза, під це легше взяти і грант, і кредит. Тому що модель бізнесу дається вже існуючого бізнесу. Наприклад, бізнес-план. Під 5-7-9 потрібен бізнес-план. Доки ми його даємо. Не ми, а нормальні франшизи, вони дають цей план, навіть якщо вони не впевнені, що людина в них купить, бо в нього вже грошей нема. Дають цей план для банку і дуже просто, бо там же ж прізвища зазначені. От Ощадбанк заходить і дивиться обороти, в них термінал, вони бачать, що по терміналу, що це не просто видумка якась, а це існуючий бізнес, там же ж фото робиться, вони самі зараз заходять і на Instagram-сторінки, і на Google, вони дивляться, чи бізнес дійсно є, дивляться тоді на цифри, і людині видають без проблем цей кредит. Так. І так, приготувалися, почали. Друзі, що ж, наша історія підходить до кінця. І я вам скажу, що... От Міна. Так. Що ж, друзі, наша історія підходить до кінця. І я дуже буду радий, якщо цей досвід, ці історії комусь якось допоможуть, бо мені завжди хотілося зайти в YouTube, наприклад, і почути простий, доступний контент, не дуже гарно, але зрозуміло, від людей, в яких щось виходить, і вони цим діляться. І я буду дуже радий, якщо це вам хоч чимось якось допоможе. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. І ще раз. Так, все. Тільки коротше.